У сучасному світі, на жаль, і досі існує таке прикре явище, як торгівля людьми. Більше того, говорить представник ОБСЄ в Україні, цей злочин є одним з найбільш поширених серед організованих кримінальних угруповань. Я хочу просто нагадати, що торгівля людьми як злочин є третім за прибутковістю після контрабанди наркотиків та продажу зброї. Тому що дійсно вкладають злочинці невеликі суми, а прибутки досить великі. Протидіяти цьому злочину в Україні, зокрема, намагається ОБСЄ. За сприяння організації змінюється національне законодавство. Посилюється відповідальність за торгівлю людьми, створюються механізми соціальної допомоги постраждалим. Як правильно і максимально ефективно використовувати ці закони, протягом кількох років навчатимуть працівників державних установ та громадських організацій Сумщини. Вже до кінця травня 2015 року ми плануємо провести 7 таких мультидисциплінарних груп навчання в районах Сумської області. Тобто будемо їздити, тут присутні вже райони, будемо їздити до вас та проводити навчання саме з суб'єктами взаємодії, як працювати, як надавати допомогу, як виявляти. Незважаючи на те, що у рейтингу торгівлі людьми Сумська область займає останню позицію, злочини фіксуються. Якщо говорити про сьогоднішній день, то на Сумщині лише є один випадок реєстрації людини, яка отримала статус особи, яка стала жертвою торгівлі людьми. Цю людину ми взяли під соціальний супровід, провели з нею певну роботу, надані психологічні консультації, медичні, соціологічні. Ця людина вже працевлаштована, вона отримала статус, а також отримала право на матеріальну допомогу з боку держави. Із статистикою не згоден голова професійної ліги соціальних працівників Сумщини. За його словами, на Сумщині набагато більше жертв торгівлі людьми або їх незаконної експлуатації, ніж це зазначено офіційно. Просто з різних причин вони не звертаються за допомогою. Буквально недавно є така, у нас 14 чоловік бригада потрапила в таку ситуацію, одному ми надали допомогу, один до нас звернувся, усіх обзвонив, всім сказав із 14, і ні один із них не прийшов. Вирішити питання недовіри жертв незаконної торгівлі людьми до працівників соціальної сфери має допомогти навчальна програма ОБСЄ. Дуже важливим є, скажімо, підготувати тренінг, як би з свого досвіду хочу сказати, що перш за все це людина була і настільки розполагала до себе комунікабельно, щоб людина в тебе повірила, щоб це визначити. За інформацією Департаменту соціального захисту, найбільше ризикують постраждати від торгівлі людьми жінки, що поїхали на заробітки до інших країн, а також мешканці сільської місцевості, в яких мало шансів знайти гідну роботу. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ.